Перевірити свої знання та випробувати власний інтелект. Понад 100 студентів-відмінників з багатьох вишів України зустрілися в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури для участі в олімпіаді з дисципліни економіка підприємства. Цей захід, пояснюють викладачі, ініціювали в Міністерстві освіти та науки України. Він проходить у два етапи. Перший відбувся безпосередньо у місцевих вишах учасників, до другого у Дніпрі потрапили переможці початкового. Роботи студентів оцінюватимуть кваліфіковані викладачі та оберуть кращих. Зі студентами в нашій академії працюють близько 500 науковців, серед яких доктори та кандидати наук, лауреати державних премій, члени-кореспонденти 21 галузевої академії та академіки. За своїх відмінників переймаються у вишах учасниках, адже перемога вихованців у подібних олімпіадах – це рейтинг вищих навчальних закладів. Для студентів це бонус для подальшого навчання та для отримання стипендії. Метою проведення даного заходу є підтримка, пошук і підтримка обдарованої студентської молоді і активізація їх науково-пізнавальної діяльності. Також результатом проведення такого заходу взагалі буде системне вдосконалення навчального процесу в нашій академії і в нашій країні. Я гадаю, що конкуренція дуже велика, тому що дуже багато вищих навчальних закладів, дуже багато міст, досить добре підготовлені студенти. І я думаю, що це більше заводить якось